вітання. В ефірі програма «На часі». Солдати, які брали участь в антитерористичній операції, мають право на земельні ділянки. Про це розмовляємо у нашій програмі. І сьогодні на Тернопільщині перебуває голова Держземагентства України Сергій Рудик. Вітаємо у нашій студії, також гості студії, начальник управління Держземагентства в області Віктор Мартинюк і начальник Тернопільського зонального відділу військової служби правопорядку полковник Михайло Зозуляк. Усіх вітаю. Тож розкажіть про порядок отримання земельної ділянки військовими. Ну, ви вже сказали про те, що мають право. Я хотів би вас трошки підкоригувати. Мають першочергове право, оскільки ми діємо в межах існуючого законодавства, але наше завдання – показати всьому суспільству, що є категорії людей, які мають першочергове право, які повинні по відношенню до яких всі державні органи, всі люди, всі системи, комунальні служби мають ставитися як до людей з потребами, до яких мають підійти в першу чергу. Тому наше зараз завдання – забезпечити індивідуальний підхід, щоб максимальне коло людей, які були, які зараз там перебувають, які, можливо, ще туди поїдуть, скористалися своїм правом, звернулися до наших територіальних підрозділів Земагентства за місцем постійного проживання, написавши заяву. По закону вони мають написати заяву, вказавши, яке цільове призначення землі вони хочуть отримати. І далі вступає в систему наші працівники, завдання яких максимально швидко допомогти їм в цьому. Тобто від людини потребується тільки підпис і, власне, сама заява. Вказавши цільове призначення, мав би вказати, ми займаємося землею сільськогосподарського призначення державної форми власності. Це компетенція Державного агентства земельних ресурсів, які я представляю, представляє мій колега, керівник обласного управління в Тернопільській області. Людина має написати, яке це цільове призначення, садове товариство, чи земля для сільськогосподарського призначення, для фермерського ведення господарства, як варіант. Після цього він мав би докласти картографічні дані, і робота поступає вже наш підрозділ. Наше завдання, і от сьогодні я проводив велику розширену нараду з усім колективом управління, районних земів, інститутів, які працюють в Тернопільській області, зробіть все за людину. Зробіть так, щоб людина тільки звернулася, віддала і на деякий час забула про цю проблему. І вибирала тільки, власне, розташування земельної ділянки з тих, які є, коли вже будуть конкретні пропозиції від наших там чи районних підрозділів там і так далі. Якщо людина захоче, наприклад, вибрати землю в межах села, міста, це вже, ну, скажімо так, компетенція органів місцевого самоврядування, але і тут, я думаю, вони підуть нам на зустріч, ми до них звернулися, я особисто звернувся до голів обласних рад по всій державі, до мерів обласних центрів, мій колега звернувся і продовжує цю роботу з керівниками міст, містечок і сіл Тернопільської області, пояснюючи, що в випадку, якщо людина звернеться, надайте їм всі можливі варіанти, які людина вибере, власне, потім будемо працювати. Завдання ще одне, яке ми ставимо перед собою, законний термін півроку, який передбачений для проєкту землеустрою, це документ, з результатами якого, власне, буде відбуватися надання земельної ділянки, був підготовлений так само в максимально стислі терміни. За законом це має бути строк не менше півроку. Ми кажемо, зробіть це за кілька тижнів, зробіть це максимум за місяць і зробіть так, щоб, підготуючи цей проєкт землеустрою, кошти, які мала б заплатити людина за цей документ, вимірювалися в кількома, максимум сотнями гривень і, не дай Бог, не в тисячі гривень. Тому що я, звертаючись, користуючись нагодою, до всіх підприємців, які мають ліцензії на відповідну від діяльності, щоб вони виходили саме з цієї точки зору, розуміючи, яку вагу і цінність цих людей, які сьогодні боронять нам спокій на східних кордонах нашої держави, воюючи з, розуміємо, називаємо речі своїми іменами, з російським агресором. Чи на Тернопільщині вже є чітко визначені ділянки, які отримують військовослужбовці, які брали участь в АТО? Так, в нас є сформовані земельні ділянки, які, як пропозиції, дали органи місцевого самоврядування на своїх територіях. Це сільських, селищних, міських рад. Загальна кількість земельних ділянок – це близько 486 гектарів. Ми проводили вже декілька спільних таких організаційних нарад з керівниками силових структур і з головним воєнкомом нашої області. Вони отримали всі зразки заяв, які необхідно буде військовослужбовцям, учасникам АТО підписати.
вказати орієнтовну площу земельної ділянки, орієнтовне місце розташування. Я їм дав на руки картографічні матеріали, місце розташування цих всіх наділів по області. Дали їх в електронному варіанті і надаємо їм можливість переглядати це в нас, в наших приміщеннях, в наших кабінетах. Безпосередньо в мене на цьому тижні вже була група військовослужбовців. Це представники нашого обласного управління внутрішніх справ. Вони приходили, ми передивлялися місце розташування земельних ділянок, де їх цікавить. Вони подивилися, зробили собі якісь нотатки, ще додатково взяли для себе зразки заяв, які потрібно заповнити, і пішли радитися, як вони мені пояснили, радитися зі своїми членами родини. Тобто ми чекаємо надходження від них заяв. Як тільки до нас надходить від них заява, відразу всі решта, як сказав голова Сергій Ярославович, всі решта клопоти наші, працівників нашого управління. Від картографічних матеріалів до видачі довідок і всього решта. І ми будемо робити за силами наших державних підприємств проекти їм відведення в максимально стисні сроки. І ця відповідальність на нас поклав голова агентства персонально на керівників. Тому будемо за цим слідкувати особисто. Хочу звернутися до полковника Михайла Зозоляка. Як ставляться військовослужбовці до цього питання? Що я хочу відмітити? В принципі, це в нас вже надходили відповідні розпорядження командування вищестоящого стосовно питання побажань військовослужбовців, де хто хоче отримати відповідну ділянку, ну, відповідно, ті, хто приймали участь в АТО, в якому місці, відповідно, для ведення там господарства чи для будівництва, так далі. Щоб, відповідно, люди, вже, які ще не приймали участь, але вже дали свої побажання, відповідно, де вони хотіли би це бачити. Попередня робота ведеться. В випадку, якщо хтось буде відряджений в певні райони, де проводяться антитерористичні операції, то, відповідно, буде знати побажання людей. Тобто, фактично, вже робота Міністерства оборони нашого цього питання ведеться. Відомо, що нещодавно відправили солдатів з Тернополя, з Тернопільщини у зону антитерористичної операції. Про це кілька слів. Ну, в принципі, батьківщина сказала, і відповідно люди, які живуть на Україні, за це обов'язок кожного військового, ну, людини, це стати на захист своєї батьківщини. Хочу сказати, що відповідно в батальйоні люди були підібрані досить такі, які мали ті бажання з числа добровольців, мали бажання це і фактично взяти, і навіть по ходу підготовки до участі у відповідної операції, видно, було видно на те, що наскільки вони відносилися до цього питання скрупульозно, з повною відповідальністю, щоб дійсно піти, поїхати туди, вміти що-то. Тому що, зрозумієте, люди, які певний час вже не перебували, не служили в армії, деякі втратили фах. Були люди, які взагалі не служили, знаю, знайомий мене, закінчив офіцера запасу, молодшого лейтенанта отримав, теж по бажанню пішов. Тобто, але люди віднесли до цього питання дуже серйозно, з повною відповідальністю. Зрозуміють, що за них лежить доля відповідальності за майбутнє в Україні. Чи солдати добре захищені військовою амуніцією? Ну, це питання таке інтересне, цікаве, зрозуміти одне. Питання в тому, що, як вам пояснити, більш так грунтово, щоб було зрозуміло. Раніше, в попередні роки, забезпечення амуніцією, знаю, про яку ви говорите, це бронежилетами, відповідними шоломами, приділялось більше увагу це для контингентів, які перебували за кордоном, допустимо, взяти в республіку, ну, Афганістан, Тимур-Республіка Афганістан, або, допустимо, виконували задачу, відповідно, чи в Іраку, чи в Косово. Тобто був передбачений комплект спеціальних засобів захисту для тої категорії кількості людей. Більше, фактично, замов не було. Військові частини безпосередньо отримували засоби по мінімуму. Це були підрозділи, відповідні посилення, там, чергові підрозділи, тобто, якщо взяти частину середнього рівня, так, розмову полка 1000, там, допустим, чоловік, то фактично було десь до 100, допустим, касок бронежилет. Але це були каски металеві, з сталевими шоломи, а також, відповідно, це, і були бронежилети 3-го класу. На даний момент я можу сказати наступне, що станом на 16.07 на придбання, ну, поступило кошти від благодійників на рахунок Міністерства оборони, це 136 124 тисячі. З них було потрачено на придбання шоломів захисних каска 1М 10 тисяч штук на суму 28 мільйонів. На придбання, відповідно, бронежилетів були виділені кошти із резервного фонду, відповідно, Кабінету міністрів. На даний момент я хочу засвідчити те, що, допустимо, взяти, от такі дані є. Низькою проведена перевірка була період з 3 по 5 2014 року спільна інспекторська група Міністерства оборони України, Міністерства соціальної політики, Міністерства охорони здоров'я,
Міністерства фінансів, Державної фінансової інспекції, відповідно розпорядження прем'єр-міністра. Тобто вони приймали участь в перевірці і забезпеченні всім необхідним особового складу, який безпосередньо знаходиться в зоні АТО. Ну, стосовно засобів індивідуального захисту було сказано те, що ще на даний момент низьким залишається рівень забезпечення. Так, допустимо, бронежилетів станом на 6.07.14 року забезпечення складає 67%, але це категорія 1, 3, 4 класу. Потім, відповідно, потреба складає 24 857 комплектів. Міністерством оборони замовлено цю кількість бронежилетів. Ну, але орієнтовний термін поставки до 31 липня 2014 року. Ну, що дозволить забезпечити 100% особового складу. По шоломах лаврових на даний момент їх є всього-навсього 2%. Це, ну, по особовому складу, який приймає участь в АТО. Це офіційні документи і так далі. Ну, які надійшли через довольчі органи Міністерства оборони. 405 штук. Потреба так само 2457 штук. Замовлено 10 тисяч. Орієнтовний термін поставки до 20 вересня 2014 року. Я думаю, що мені би додати, що дійсно, поки ну, в силу відомих причин, коли армію свідомо вбивали і здавали і впродовж багатьох років, це стало справою честі для всіх патріотів України, і землеупорядники не виняток. Я завтра, зокрема, буду вже на Львівському Яворівському полігоні. Ми так само силами землеупорядники Львівщини, хоча землеупорядники Тернопільської області там коштами нам допомогли. Нашій армії, я в свою чергу буду завтра вручати там 25 бронежилетів категорії 4 нашим військовим, які будуть їхати в АТО. Така сама діяльність буде вестися післязавтра в Закарпатті. Тобто ми, як і всі нормальні люди, намагаємося компенсувати те, що держава в силу, знову ж таки, відомих обставин не зробила вчасно. До речі, я завдяки цій інформації для себе зроблю відповідні корективи, оскільки основні зусилля наші були спрямовані на пошук бронежилетів, а якщо по каскам така, ну, складна ситуація, я просто скоригую ті зусилля, які проходять через мене, через, скажімо, фракцію «Свободи», яку я представляю, там, да, для того, щоб, ну, до того терміну, коли Міноборони зможе це забезпечити відповідно та, там, до бюджетних умов, а там, я знаю, є свої проблеми. Це купівля за кошти держбюджету, це тендер, ну, тобто масу формальностей, нюансів, які, на жаль, заважають цій важливій справі. Тут мають допомогти люди, прості люди, для яких таких формальностей не існує. Тому я хотів би подякувати всім, хто долучився до цієї ініціативи, хто продовжує до цього долучатися. Судячи з усього, ця війна не на один день, і наші зусилля будуть потрібні і далі. Головне, щоб у нас не було байдужих людей і не було таких випадків, як мені кажуть, що натівські бронежилети коштували, там, грубо кажучи, по 260 євро, а вже на кордоні продавались по 600. Тобто є категорія людей, виродків, які, незважаючи на війну, на те, що люди проливають кров, захищають кордони нашої держави, намагаються їх нажитися. Щоб ми дожили до того часу, коли таких людей в нашій державі будуть одиниці, а всі порядні люди об'єдналися, і ми нарешті стали нормальною українською нацією. Хочу додати цього питання те саме, що, крім того, що підтвердить ці слова, що станом спочатку АТО в якості спонсорської допомоги фізичних осіб юридично дійшло 2576 комплектів, які завезли безпосередньо цих бронежилетів безпосередньо військової частини. Ну, оскільки вже ми на Тернопільщині, хочу відмітити те, що безпосередньо участь в забезпеченні 6-го батальйону територіальної оборони надавали працівники Тернопільського національного технічного університету, ними було продано 14 бронежилетів, приватне підприємство «Арена» – 4 бронежилета, товариство обмежено відповідальність «Тотус» – 4 бронежилета, приватне підприємство «АМА Україн» – 5 бронежилетів. Ну, і при формуванні 2-го батальйону Національної гвардії, який вибував фактично нещодавно туди, забезпечення його склала 100%, завдяки ініціатору зборів коштів, це голові громадського об'єднання «Рідний край» «Колос» Ользі Степанівна, гроші, які на бронежилети збирали працівники комунального підприємства «Тернопільводоканал», Хоросківський завод «Інтерфонд Захід», підприємство «ЛЕП», товариство «Ремпобуттехніка», «Інтеграл», завод «Амфагаз Комплекти», рада агропровиробників Зарічського району. Тобто завдяки цим зусиллям людей підрозділи фактично по можливості вибули туди, були забезпечені рівні з всіма підрозділами, які знаходяться дійсно зараз в зоні АТО. Фактично з категорії 4-5 були бронежилети закуплені. Про допомогу військовослужбовцям ми підготували сюжет, пропоную переглянути.
Запевняю всіх, що ми будемо з гідністю добросовісно виконувати свої обов'язки по захисту державного кордону, захисту наших сімей, родин. І з честю і достоїнством повернемося всі живі, здорові з зони антитерористичної операції. Активісти, які займалися збором коштів, закликають не припиняти надавати допомогу військовим. Перш за все, хочу щиро подякувати всім, хто відгукнувся на пропозицію і на запрошення прийняти участь у зборі коштів для закупівлі бронежилетів. Ми сьогодні всі знаємо, яка ситуація в нашій країні і яке забезпечення армії сьогодні. В першу чергу, хочу щиро і низько вклонитися всім, хтось дав 100 гривень, хтось 150. Сьогодні, в першу чергу, бажаю тим, хто знаходиться в зоні АТО і хто поїде, повернутися додому живими. Ми тут чекаємо всіх і в першу чергу, щоб вони були забезпечені тими вкрай необхідними речами. Звертаюся до всіх, у кого є гривня чи 5, 10 чи 20, приносьте ці гроші, перераховуйте ці гроші на рахунки тих структур, які насправді сьогодні допомагають армії. Бронежилети, які вже сьогодні будуть захищати бійців, освятили, помолилися не лише за міцність тіла, а й за силу духу захисників України. Ми будемо тут молитися за вас. Ми віримо, що ви прийдете тут, і ми вас привітаємо з перемогою. Привітаємо як героїв України, як тих, які знищили ворога і не допустили того ворога, що він опанував Україну. З гордістю боронити свою країну та повернутися живими бійцям побажала заступник голови облдержадміністрації Наталка Михно. Вона зазначила, у день, коли військові отримали амуніцію, 15 липня, у державі відзначають День миротворця, а наші солдати – миротворці, воїни світла та добра. Тому я пишаюся вами як мама, я буду молитися за вас як мама, і я хочу, щоб ви повернулися здоровими, живими, це без сумніву. І я хочу, щоб ви повернулись перемогою. І я знаю, що так буде, і ми потиснемо один одному руки. Бронежилетів 4-го рівня захисту бійці 2-го стрілецького батальйону Тернополя Національної гвардії України ще не мали. Підполковник Віктор Шершун, командир батальйону, каже, ще 30 не завадили б, враховуючи ситуацію в Україні. У нас такої категорії бронежилетів немає взагалі. Це буде перших 30 бронежилетів. Потреба таких бронежилетів взагалі є. Наша держава зараз знаходиться в такій ситуації під загрозою захвату. І я думаю, що ще як мінімум 30 бронежилетів на батальйон було б зовсім непогано. Допомагати військовослужбовцям допомагаються меценати, громадськість, також державні служби. Що Держкомзем, управління Держкомзему Тернопільщини, Державного земельного агентства, зробило для армії? Наше управління ще в травні місяці, десь ближче кінця травня місяця, ми, проводячи, я при виконанні обов'язків керівника, ми проводили нараду з керівниками наших структурних підрозділів, і ми прийшли до висновку те, що не потрібно чекати, коли нам десь буде до того прохання, чи хтось дасть відповідний наказ це робити. Це була ініціатива зсередини, знизу, з людей, з відділів. Ми, звичайно, що перерахували суму коштів по мірі можливості кожного працівника. Це було більше 30 тисяч гривень. Ми перерахували ці кошти на потреби армії. Тоді, як це був перший такий для нас сигнал, для всього суспільства України, що армія потребує підтримки. Ну, аналогічно, я знаю, що до такої ініціативи долучилися наші керівники і колеги мої з Сумської області, з Львівської області, закупляли бронежилети. Ну, зараз, почувши от від нашого колеги по ефіру, пана полковника, що є потреба в касках, обов'язково ми долучимося зараз цими днями, сьогодні, після ефіру, ми почнемо опрацьовувати це питання. І обов'язково він нам підкаже, де, щоб було це швидко, якісно і кількість, ми зробимо. А безпосередньо так, до слова скажу, що з паном полковником ми ще в перші дні, коли тільки пішла дислокація військ, переміщення з одних обласних центрів в інші, то ми миттєво вирішили одну потребу, яка була в них нагальна, хвилинна. Просто нас не тільки, на превеликий жаль, як говорив Сергій Ославович, нас не тільки проблема в тому, що армію розкрадали і вбивали, і нищили.
нас ще й техніка була практично знищена. І як полковник їхав на транспорті, супроводжував зброю, так, і колеса тріскали на ходу. То ми ще не були з ним практично знайомі, але ми вже тоді відразу, він тільки звернувся, ми відразу вирішили буквально за кілька хвилин питання коліс на їхній... До речі, хочу за це подякувати. Дійсно, рідко буває, що так можна зразу знайти вирішення питання, бо тому що ще підготовка йшла, ще навіть відмобілізовували військові частини, аби вже відповідно своїми силами, засобами військової служби правопорядку здійснювали відповідні супроводи, колон з технікою, особовим складом, відповідно райони туди, в АТО. Виникає питання в тому, дійсно, проблема техніки була, стояла дуже жорстко, ні коліз, ні акумуляторів, так далі, фактично, то, в принципі, зразу була суттєво надана допомога по підготовці техніки до відповідних виїздів. Я все, сьогодні, спілкуючись з людьми на розширеній нараді, згадав про випадок, який я з'ясував, дізнався з інтернету, коли у Львові за перевищення швидкості представник ДАІ затримав машину, в якій сиділи хлопці, які везли... Ну, засоби безпеки, там, броніки, вибачте, там, шоломи для учасників АТО. І інспектор, дізнавшись про це, витягнув 1200 гривень, дав їм, побажав успіху, поїхав. Тобто я хотів сказати, що в будь-якій системі координат, там, де працюють патріоти і державники, і земельне відомство в тому числі, є нормальні люди, які шукають кошти, які шукають можливість реалізації цих коштів, особливо коли в чому проблема? Чого я думаю, що коштів вже достатньо до цього є, щоб купити необхідну кількість бронежилетів. Але є ще проблема потужності, є ще проблема замовлень, тому що армія виконуючи державні підприємства зараз виконують в першу чергу замовлення армії, а не встигають робити маленькі закази замовлення. Я, наприклад, 2 тижні тому був на гарячій лінії прямій Кабінету міністрів України. До мене звернувся громадянин з Кам'янець-Подільська, який не те, щоб поскаржився, а запропонував мені, як людині, яка відповідала від імені уряду на запитання людей, запропонував внести зміни в одну з постанов Кабінету міністрів, яка забороняє людині, простій людині ввозити відповідні засоби безпеки з-за кордону в частині шоломів і бронежилетів. Я за 3 дні, ну, хоча це абсолютно не земельне питання, тобто не питання, які я хороший, там, да? А що от є питання, їх треба дуже швидко реагувати і забувати, даїшник, земельщик чи працівник правоохоронних органів чи військкомату. Тобто ти патріот, роби все можливе для того, щоб допомогти нашим. Забезпечить безпеку кордонів, зможемо зробити. До речі, я принагідно хочу проінформувати, що Держземагентство ще займається надзвичайно важливою такою діяльністю, як демаркація кордону. Це теж функція нашого Держземагентства, і ми запропонували уряду і президенту максимально стислі терміни, наскільки це фізично можливо, направити групу, там ми нарахували на сьогоднішній день порядку 200 людей, які готові від імені земельщиків, тобто цивільної професії, але з відповідним досвідом, освітою, виїхати на кордон і в умовах, ну, по суті, бойових дій здійснювати демаркацію в односторонньому порядку, оскільки, як ви знаєте, Росія відмовилася цього робити, а у нас між нами, щоб ви розуміли, між Україною і Росією 1974 кілометри спільного кордону, і на кордоні 1600 кілометрів замість 2,5 стовпчика на 1 кілометр є один стовпчик. Тобто це те, що я кажу, що системно наша влада потурала їхній владі, роблячи все можливе, щоб була дірка на кордоні, яку, на жаль, перетинають направо і наліво, принаймні це робили раніше ті так звані бойовики, і внаслідок чого у них постійно надходить оця додаткова російська сила, їхнє гарматне м'ясо, яке вони запускають на нашу територію для того, щоб вбивати наших людей. Але я думаю, що про деякий час і нашими спільними зусиллями ми принесемо прапор перемоги, а всіх виродків моральних, які не заважають нам жити, ми переможемо. І на завершення нашої розмови ще нагадайте, які потреби у солдатів. Ну, на даний момент, в принципі, як пояснили, тут же ми піднімали це питання безпосереднього стоїть забезпечення кевларовими касками, хоча в нас батальйон зараз вибухової територіальної оборони, вони з касками забезпечені на 100%, але фактично взяти більшість касок – це сталеві шоломи. Це раз. Бронежилетами – два. Тобто ще до кінця… Кевларові каски. Тобто не прості, а кевларові каски. Поки я так розумію… Тому що вони є, відповідно, на звук йде. Категорії, можна сказати, це перша категорія, це не пробиває куля, це з пістолетом Макарова 9 мм. Другої категорії – це захисту, це від, відповідно, ТТ-762 патрон.
Тож це візьмете до уваги? Так? Ну, ми візьмемо це до уваги. Я от дивіться, я завтра буду у Львові. І ну, ми і так думали цим там трошки займатися кілеровими касками. Але я от дякуючи вам дізнався про те, що настільки велика ще потреба в цьому є. І в вівторок ми планували такий захід здійснити. У нас є батальйон «Січ», над яким ми взяли особливу опіку. Він дислокується в Вижгороді і днями буде відправлений в зону АТО. Я спробую буквально за 3 дні, ну це, перепрошую, може будуть не тернопільські хлопці, але це будуть наші українці, яким ми поможемо. А в принципі, я думаю, що мій колега почув все, і при найближчій нагоді ми спрямуємо зусилля по Тернопільській області, в першу чергу на Кіларіві. Тобто на речі, на каски, які ну, відповідають за безпеку. Бо можна десь, перепрошую, не доїсти, можна десь не в такому гарному вбранні бути, чи не зовсім комфортному, але питання бронежилета і каски – це питання особистого захисту, треба це спрямувати в першу чергу. Тож я дякую за розмову, бажаю усім миру і на все добре.